Наступна країна буде Швейцарія. Мрію багато, мені все одно, но правила. Писати текста, поз'явилось щось сказати. Зроблю українську для репу, і це не складно. Я на Авеню, мрій, я не бачу правил. Я думаю, що зовсім скоро отримаю славу. Я нарешті я відчув цей кайф від цього. Життя взагалі непогане, я зрозумів це вчора. Тепер я готовий чекати, сподіваюсь, що недовго. Авеню, мрій, це Авеню надій. Думай про те, що буде далі, та отримаєш приз. Це мій номер на біс. Ти не очікував цього, це для тебе сюрприз.